Лікарі із сусідніх міст відправляють пацієнтів із сечокам'яними хворобами до Коростенської міської лікарні. Тут на базі закладу функціонує відділення ендоскопічної урології. Ось одна з палат. Всі чоловіки на цих кадрах стикнулись з однією проблемою. Організм утворив зростки з різних солей, тобто ниркові камені. Він мене не безпокоїв, розумієте, чим діло? Лежав собі тихенько, де лежав. Ну, аналізи плохі аналізи, провіряли, а в ітогі таки пішов на УЗІ. Що ж ти так довго його вирощував? Великий камінь був? Великий, 3,1 сантиметра. Вам його, ну це... За два рази, це 3 сантиметри, представляєте, що таке? За два рази його напополам, а потім дві операції мені робили. Коростенець Микола Ігнатович свого камінця не відчував, а от Володимир, діляться чоловіки з палати, вчора поступив у гострому стані із сильним болем. Його проблему вирішили за 20 хвилин. Останній поступив, його першого забрали, видно, і який він зайшов через хвилин 15-20. Світовище. Зараз зробили, сьогодні він вийшов і все, я себе почуваю добре. Чекаю виписку. Коли додому? Сьогодні. Окрім коростенців, 11 липня на стіл до Миколи Ходаківського потрапили і чоловіки з інших населених пунктів. На вчорашній день ми мали пацієнтів, яких було направлено військовим шпиталем з сечокам'яною хворобою. Вчора ми надали допомогу у вигляді ендоскопічного хірургічного втручання, яке було успішно проведене. І на сьогоднішній день наші пацієнти, військовослужбовці, виписуються на подальшу реабілітацію. Так зване дробіння сечових камінців дозволяє максимально швидко позбутись їх. Лікування займає менше доби. Лікувався коростишею, але не можна було камушка витащити, то мій доктор порекомендував цю лікарню і Миколу Миколаївичу. Хороший спеціаліст і плюс хороше оборудовання. І через те сюди попали. Це вчора вам зробили цю процедуру? Да. Як себе почуваєте? Нормально вже, краще, ніж було. А процедура взагалі болюча? Ні, під наркозом навіть не чувствується нічого. Скажіть, будь ласка, чи дорого коштує це лікування? Та ні. Я військовий службовець, то нам безкоштовно. Ага, тобто вам не довелось платити ні, зовсім? Ні. Ви військовослужбовець Збройні сили України, зараз поки служимо. А ви скажіть, будь ласка, платили? Ні, безкоштовно. Але ви не військовий? Ні, не військовий. Тут, мабуть, головне – це направлення мати. Так, направлення від сімейного лікаря. Попав я, я в відпустці. А вийшло так, теж вже болію з 22-го року. І так і призвався в 22-му, там, правда, чуть пізніше, як почалась війна, але так вийшло, що вже я болію давно. І, ну, не дробили ще на це, перший раз дробили, але мені подобалося. Я перший раз не знав, навіть мені там і хлопці казали за врача, що хороше. Ну, кажу, я приїду, побачу. А хлопці де вам казали про Миколу? Вже місцевий, я тут служу, але там зустрів вчора, там одного розказував. Малині там мене лікар направив сюди, з Малина. Нічого, все так, обійшлось добре. Також завтра додому їдете? Ні, сьогодні чого. А, сьогодні вже їдете? Так, в мене вже і відпустка закінчується, так що далі поїдемо служити, як говориться. Сечокам'яна хвороба не рідкісна. Частіше хворіють чоловіки. Може завдавати нестерпних мук, а ще може повернутись. Пацієнтів про це попереджають та дають настанови щодо корекції образу життя. Слідкувати треба, самому вже треба слідкувати, ходити на перевірки. То таке, то вже від самого себе залежить. Рекомендації висять на стінці, там почитати, навіть картоплі багато не можна їсти, не тільки солі. Картоплі, там шоколад не можна їсти, це все. В один голос чоловіки висловлюють вдячність персоналу та, в першу чергу, лікарю Миколі Ходаківському, якого називають не лише професійним, а й людяним лікарем. Золоті руки, дай йому Бог здоров'я, і довгих літ праці спасати нас. Да, лікар дійсно з великою. Тут він бігає другий раз до 9 вечора, тільки як він
як по-народному говорять, умилі весь і заскочить до тебе і спитає, як ви, і пам'ятаєш, що в тебе була температура, це все. Ні. Такого, з таким лікарем, говориться, гріх болить і не відздоравлювати. Мало таке побачити. Да. Завдяки професіоналізму лікарів та розвитку медичного закладу, який проявляється як в поліпшенні умов, так і закупівлі сучасного обладнання, росте і репутація лікарні. Чого так прагне Сергій Ковердун. Але сьогодні спектр таких сучасних оперативних втручань відкритий для всіх людей північної частини області і не тільки. Сьогодні географія пацієнтів наших за останні 2 тижні – це і Польща, і Німеччина, і Ізраїль, не кажучи про всі міста, які в нас з усієї України. 2 роки назад подібні висловлювання, ви пам'ятаєте, вони звучали смішно навіть, скептично люди відносили до цього. Сьогодні ми реально це все робимо і хочу подякувати всім лікарям, які долучились, які не бояться, які рухаються вперед, розвиваються і надають допомогу. Днями на базі міської лікарні було проведено операцію, яких не роблять в області. Завдяки стентуванню ниркових артерій пацієнту, а це чоловік із села Горщик, зберегли нирки. Про це дивіться сюжет наступного тижня.